Княгиня Покуття 2015 Ольга Чуланюк закінчила першу школу. Зараз навчається у медичному коледжі на спеціальності фармація. Дівчина уже 12 років танцює у колективі «Роксолана». Любить творчість, захоплюється малюванням. Ользі 18. Вона мріє стати медиком та допомагати людям. Моя мама є медиком, і вона надихала мене. Мені подобається. Ну, я приходжу до неї на роботу і бачу, як вона спілкується з хворими, і мені це подобається. Вдосконалити себе – такою була мотивація княгині Покуття. До конкурсу переможниці, як і інші учасниці, готувались 3 місяці. У Ольги уже є досвід участі у схожих заходах. Минулого року вона стала міс глядацьких симпатій. Покуйський край насправді дуже красивий. Для мене є гордістю носити цей титул. І протягом року я буду максимум прикладати зусиль для того, щоб займатися благочинністю. За словами організатора Марії Сенів, княгиня Покуття – це не конкурс подіумних моделей. Перш за все, журі звертало увагу на жіночність, шарм, інтелект і все те, чим має володіти справжня жінка. Це не вибір найкрасивішої та найхудшої чи найвищої моделі. В першу чергу, як ми знаємо, княгині Русі були гарними, добрими, жіночними. Я думаю, що саме це прикрашає справжню жінку. Конкурсантки загалом мали 5 виходів – представлення у купальниках, вечірніх сукнях, спортивному одязі та українських костюмах. Конкурс краси княгиня Покуття уже вдруге проходив у Писанковому місті. Цьогоріч за титул боролися 12 дівчат із Коломийщини. 12 учасниць. Ми їх дуже добре виховали. Вони знають дисципліну. Я вважаю, що на 12 свідомих коломиян вже більше, як то кажуть, молоді. Захід відбувся під егідою національного конкурсу краси княгиня Покуття та за підтримки міської ради. Першою віце-княгиною Покуття 2015 стала Міранда Козловська, другою – Мар'яна Греблюк, а княгинею глядацьких симпатій – Ольга Вовчук.